ромбом. Поки що так. Чи прямокутником таким скошеним. Можна голову і квадратну зробити. Звісно, вона така трошки подібна. Так, ось тут зразу. Ну, якщо пів еліпса буде. Так, там можна було так? Можна, я бачила, що були. Ну, то тоді ось так було би непогано. А сюди крило пішло би. Ось так. Так, подивимося. Тут є, може бути. Ну і тепер лапи. Лапи можна прямокутник звідси. Ще один прямокутник. А тут зразу нарисуємо ромб. Так, ну і друга буде паралельна до цієї, трошки менша. Знімаємо і теж. Теж даємо ромб. Так, ну треба ще оці хвостики. Угу. Ти знаєш що, давай, щоб не повторювалися вони, якби, воно рух то повторює, зробимо, в нас є такі елементи, от ми зробимо їх, один більший, другий менший, щоб вони вже були і пов'язані з цим елементом пів еліпса, і ось тут.